вулиця Незалежної України, 39Г. Тут, незважаючи на завершення основного сезону покосу трави, підрядники на прохання місцевих жителів знищують високу амброзію. Кажуть, територія не більше 300 метрів, тож крім погодних умов, жодних труднощів у роботі немає. Було обращення на 1580 по поводу амброзії карантинних рослин. І реагуємо на гарячу лінію людей, на жалоби. Боролись ми плотно. У нас в сумі вийшло около 500 тисяч квадратних метрів покосу амброзії в цьому році. А от у дворах по вулиці Південноукраїнській інша проблема. Тут поблизу контейнерного майданчика за останній час утворилось ціле сміттєзвалище із гілля й опалого листя. Все це приїхала прибирати спецтехніка. У суботу вже розпочали прибирання стихійних звалищ, котрі утворилися на внутрібудинкових територіях. Ну і сьогодні ми продовжили, докосили там карантинні рослини, де вже неодноразово косили, але було звернення мешканців зазначених житлових будинків, виконали цю залученням спеціалізованої підрядної організації роботу, ну і тим самим плануємо закривати квартал за кварталом. Крім звичайного сміття, з території дворів вивезли і будівельні відходи. Урадміністрації звертають увагу городян на те, що такий непотріб мешканці будинків мають утилізовувати власним коштом, а не лишати їх посеред двору. Загалом цього року у Вознесенівському районі вже вивезли понад 900 тисяч тонн побутового сміття та майже стільки ж опалого листя. Євгенія Верті, Артем Тімченко, телеканал Z+.